той, хто за станом здоров'я прийти на виборчу дільницю не може, згідно із законом, має право проголосувати на дому. І як все відбувається, побачимо прямо зараз. На виборчій дільниці номер 58 у Хмельницькому цього року голосують на дому 42 виборці. Це переважно пенсіонери. Навпроти них у списку стоїть відмітка НПС – не здатен пересуватися самостійно. Це в основному люди, які, скажімо так, постільний режим. І зрештою ними визначаємо, нам якби дали списки, вже є визначені конкретні особи, які голосують на дому. А людина, яка звернулася до нас, одна звернулася заявою. Це просто людина хвора, яка не може, скажімо так, пересуватись. До виборців вирушає делегація із 5 чоловік. 3 члени ДВК, спостерігач від однієї з партій та міліціонер. Член виборчої комісії Леонід Чумак на виборах працює вже не вперше. Каже, цьогоріч кількість тих, хто голосує на дому, суттєво збільшилася. Адже тепер не потрібно надавати довідку про стан здоров'я. Виникають коли-небудь проблеми якісь при голосуванні на дому? Ні, більшості не було. Я вже кілька разів був, то все нормально проходить по виборах. На дому. Ну, деякі там, може, що саме ж відказуються голосувати там, що то там. Більшості все нормально проходить. 86-річна Віра Лазанська на попередніх виборах теж голосувала на дому. Не розгубитися пенсіонерці допомагає донька. Напевно, за віком і попали списки, я не писала заяв, просто за віком попала. Ну, в минулі вибори голосували, президентські також голосували. До тих, хто голосує на дому, члени виборчої комісії намагаються приходити не раніше 11-ї і не пізніше 16-ї години, щоб турбувати якнайменше. Світлана Сафіна, Дмитро Сорокін для спецвипуску.